деякі повертаються в місто та в область, не розуміють, як діяти під час обстрілів, під час надзвичайних ситуацій, під час, якщо натрапляєте на міну або на інші вибухові предмети, не дай Боже, під час хімічної атаки. І у цій ситуації, вибігаючи з свого помешкання до найближчого укриття, можемо забути вдома і документи, можемо забути ті речі, які нам можуть знадобитися. А знадобитись може багато чого. Мене звати Денис, я регіональний координатор з питань міни і небезпеки Товариства Червоного Хреста України. Зараз ми спеціально зі службою ДСНС та декілька волонтерськими організаціями, як то кажуть, згодилися проводити інформаційні сесії та навчати людей, як реагувати на незвичайні події. Це як артобстріл, це коли знаходяться міни або якісь вогнепальні предмети. І перша допомога. Тобто основне завдання – донести до людей необхідну інформацію, яка буде потрібна, щоб людина на це зреагувала правильно. І головне завдання оцих всіх подій – як можна більше охопити аудиторію, щоб люди цьому навчалися, тому що це нікуди не ділося. І скоріше за все, це не скоро закінчиться, і люди повинні розуміти, люди повинні знати, як на це реагувати і як діяти в цих ситуаціях. Спочатку ставлять на видному місці, і вже від цього відвидного місця, від 10 там, до 50 метрів, полі зору, щоб вони були. Щоб це не просто така табличка на все поле, на 100 гектарів, а обмежується це поле. Червоний Хрест цьому допомагає тим, що є інструктора, які інструктори зміни небезпеки, інструктора з першої допомоги. Ми суспільно з ДСНС проводимо інформаційні сесії. ДСНС може теж окремо проводити, Червоний Хрест теж може проводити окремо. Скажи, будь ласка, яка буде регулярність таких от мероприятий? Будемо намагатися робити це все регулярно, але і з питань міркувань безпеки, тому що збиратися в великою, як то кажуть, великою компанією, це дуже таке небезпечно. Чому саме було обрано метро, коли так? Є тренінгові центри, їх здається два, тому графік буде, ми спробуємо скласти графік такий, щоб це було на регулярній основі, але все залежить від того, що як люди будуть на це реагувати. Тобто воно їм потрібно. Ми розуміємо, що воно їм потрібно, але ж ми ж не можемо примушувати людей ходити до нас і навчатися. Тому за потребою будуть графік, як ви кажете, коректуватися.